Привіт, друзі, всім з Полтавщини. Мене звати Марина, і це канал про життя в селі. Сьогодні в нас йде переробка свинки, так як непланово ми її прибрали, тож зараз там тушонкою займаємося, і треба, ну, трошки поскладати. Там ще робили, перетопили салом, смалець занести в погріб, бо воно вже захололо. Таке, трошки поскладати, оце все зробити. І так як розпочався сезон полуниці, треба ще збирати полуницю. Щось останні дні я ж зовсім нічого не встигаю, так як непланово ж прибрали свинку. Потім полуниця з'явилася, і ще Жені у вівторок день народження треба ж тортик зробити. Мама йому кожен рік готує тортик, тож треба ще коржі, подивлюсь, або сьогодні встигну, або ще завтра в мене час є, тож завтра. Так що зараз все це швиденько робимо і йдемо полуницю збирати. А город стоїть в мене, ну там вже скоро вовки вити будуть. Ну як, і не дуже вони там ще будуть вити, але б уже не мішало б попроривати, бо морква моя так і стоїть в бур'янах, не прорвана. Ну, якось так, нічого. Думаю, страшного з цього не вийде. Трошки розгребемося і будемо сапати. Якраз тепло прийшло, можна буде засмагати. От такі в нас справи. Ми тут вже працюємо з тушонкою. Така, ще не закрили. Це ось стіна. Чи Максим позакривав? Так. Трошки тут салко є, жирок. Не так ми обрізали багато. Яка вже буде? Я щось і не рахувала, скільки тут баночок я намила. Сіль на кілограм десь 10-12 грамів іде. Ну так. Кому більше, кому менше. Потім перчик. І туди я поклала лист лавровий. Такий маленький шматочок, але не всі баночки. Бо лавровий лист, він таке дає гіркоту трошки. Тут ось зараз треба занести в холодильник. Це шкварки, але шкварки такі я завжди нарізала міленько, а вчора Максим цим займався, чоловік мій, тож він все взяв, перекрутив на м'ясорубку, і таке воно вийшло. Гарненьке, до речі, цікаве, але незвичне. Я звикла, що в мене такі шматочки гарні, а тут воно як паштет. І добре, що вчора це зробили, бо сьогодні щось якось не можемо зібратися. Робота робиться, але щось ми втомилися трошки. Вийшло ось скільки тут. 6, 7, 8, ну, майже 9 літрів смальцю. Це закрите, я в погріб опущу, а це ось будемо використовувати у випічку. Я, до речі, оце печиво, кекси навіть. Мені дуже подобається. Раніше якось я не задумувалася, чого я так не робила. А оце із смальцем спробувала. Набагато вона і смачніша, і така красивіша виходить випічка. Тож розійдеться. А от там підсмажку смальцю, ні, я не можу. Воно мені жирне. Я не люблю, коли оці супи, борщі там жирні. Туди воно не йде. Заправили ми вже майже наш автоклав, ну як заправили, банками. І оце, я думаю, напишіть, будь ласка, ми то так зробимо, стоячи. У нас вийшло третій ряд неповний, три баночки. Я оце думаю, чи можна отак класти її. О, так що напишіть, будь ласка, хто займається цим. Чи можна, чи не можна. Так що зараз будемо закривати, заправляти і все. Почали одну атмосферу і автоклав постояв хвилин 10. Ми подивились, чи ніде нічого не пропускає. І все, будемо вмикати, так як в нас зараз на електриці. Хоча в нас світло почали вимикати. Ну, на вихідні наче ні. Зараз подивимося. Так, ось від терморегулятора щупось поміщаю в гніздо. І зараз будемо вмикати. Ось цей наш терморегулятор. Тут такі дві пімпочки. Одна – це час роботи, інша – температура. Я буду виставляти на час роботи у нас буде 20 хвилин. Я буду обирати 110 градусів. Зараз ось температура 27 градусів, бо ми тепленькою водичкою заливали. Так що 20 хвилин при 110 градусах. Хоча в книжці написано
півгодини за 110 градусів. Ми трошки менше зробимо, бо все-таки температура, ну, мені трошки, ну, вже робили, то ось так. Я назбирала полунички. Щось в цьому році в мене з полуничкою, ну як, її менше і вона не така. На одному шматочку новенькому гарна, а на тому треба, напевно, все-таки пересаджувати. 3-4 роки і все. Хоча вона в мене пересаджена, ну треба, значить, на інше місце. Ось така полуничка. Ціна на базарі вчора була 150-120 гривень за кілограм. Але я виставила по 80 гривень. Ну, як кажуть, і мені буде добре, і людям буде добре, щоб вона продавалася, а не такі гроші брати. Так що пішла я готувати, бо 2 кілограмчики вже зараз прийдуть, заберуть. Друзі, у нас уже вечір, я полуницю свою розпродала, ще там трошки дві людини замовили. Головне, щоб вона була, бо я ж кажу, в цьому році якась вона не така, але ось тут дивіться, величенька яка, отакої на цьому шматочку багатенько. Вона велика, але от ще не дозріла. Не знаю, що це за полуниця, я хотіла вам показати, але вже нема що, зараз може спілішу найду. Ось така полуничка, вона легенька, сорт не знаю, всі запитують, солодка вона, і всередині, ну, немає в мене, ось так, дивіться, бачите, вона біленька, вона не така червона, але вона дуже смачна, вона легка, в мене декілька сортів, ту я сьогодні збирала, та важча йде, а ця легша. Бо я по відеречку дивилася, що тієї більше, а тієї менше. Щось не фокусується. О, сфокусувалася. Бачите, яка вона? Біла, так, всі звикли, що вона червона, та інша всередині червона. А ця ось така біленька, але вона дуже солодка, мені подобається. Я зараз буду розсаду садити, але воно щось такий вітер піднявся холодний. Напевно, ще дощик буде, щось, ну, якось так запахло, десь поруч може йде. А Максим ось тут працює, вирішив мені допомогти, прориває бурячки, бо я там починала була, але ж то те, я ж кажу, тут скоро вовки ось вийти будуть, тут такі зарослі, треба проривати і морку, то він мені бур'яни прориває, а потім я вже прорву, так що йдемо. У нас щось так різко вітер піднявся, такий холодний якийсь, а? Було тільки що так спекотно. Ну, воно цілий день і парило. Зараз вам покажу розсаду перцю, яку я придбала. Така гарна. Ну, ви вже бачили в минулому відео. Покажу зараз свою. Мене в цьому році щось не задалося з розсадою. Ну, як? Все інше більш-менш, а от перець взагалі. Це взагалі. Його можна сказати. Можна і не висаджувати, але я спробую. Можливо, щось і відійде. Спробую його підживити чимось. Так що подивимося. Я вчора купила тут два сорти, такий гарний вже, ось дивіться, тут цвіте, а це, дивіться, моє чудо-юдо, дивіться, яке воно мале, воно так зупинилося і все, те, що зупинилося, те, що листочки, ну, це вітер, ото був сонечко, не знаю, можливо, ще відійде, висадемо, що мені з того, прийметься, так прийметься, ні, так ні. Але я за цей перець переживаю, він такий високий, бери хоч його підв'язую, щоб не переломився, ще й на вітер піднявся. І сьогодні ще хочу висадити кавунчики, такі вони трошки переросли, але спробуємо, можливо, щось і вийде. Вже на городі, вон там працюю, кабачки вон такі гарненькі, отак гарненькі, а там бур'яни, нічого, скоро дійдемо. Капуста. І дивіться на мої огірки. Це також, як і перець. Вони були такі гарні, ото, коли тепло було. А потім, коли прийшло похолодання, все. Вони пожовтіли, їм щось не вистачає. Ну, треба підживити. І я ще вчора купила там лютояр. Якийсь, наче так. Треба зараз намочити та досадити. Ще буде. Дивіться, який перець гарний. І це тільки що сама до себе сміялася, кажу, продавчиня оця, що перець я в неї купувала. Добра душа, оце як я сьогодні полуницю продавала всім, то 200, то 300, то пів кіла в подаруночок. Ну, взагалі-то так і треба, напевно. І тут
десяток оцього брала, тут не 10, тут дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 штук перцю. Ну просто один такий великий, а там такий менший, навіть більший, ніж в мене, вона його не порахувала. Дивіться, яка гарна розсада, але вдома вона така не є, бо це треба підливати те, що коріння робить. Ну, я дивилася колись, я ж трошки ж цікавлюся цим, то треба поливати для корінчиків, і тоді буде ось таке гарне коріння, яке не можна розірвати. Тут тортик такий ось. Так що зараз будемо садити, бо якось холодно щось мені. На сьогодні трошки я повисаджувала, та буду вже йти до хати, бо ще робота там є. Так, дивіться, це який перчик, той менший, що там презентом попався, ну і мій. Щось вийде, то вийде, ні, то й ні, щось посадимо інше. Дивіться, помідорчики також висипала, це я тут просапала і ямки наробила. Це бобкат і хеппіни, то дивіться, які вони гарні, ну гарні ж гарні. Там десь я бачила, зараз знайду і цвіт є. А ось, уже повикидала. І тут також, і ніжка, яка товста. Я деякі, які гарні по одному посадила, деякі по два. Хоча взагалі саджаю два в ямки. І цей. Хочу, а там і три, бо там маленький. І хочу сказати, що в один час садилася, і всі різні помідори. Зараз в поранику покажу. Ну, я вже показувала, але може хтось новенький, то покажу. Ці такі гарні, а ті такі, ну, що є. І цей. Кавунчики. Дивіться, кавунчики які. Правда, я не знаю, що з них буде. Трошки вони витягнуті. Ну і що на сонці з ними буде. Хоча вони трохи загартовані. Це ось ці кавунчики. І десь сходять мої кавунчики. Ось. Але такі вони поганенькі. Треба буде просапувати. Так, зараз іду до хати. А ось завтра вранці, як все буде добре, Женька в школу, а я на город. О, ось ці помідори. Ці я забрала, тут такі шикарні просто. Та й ці, ось ці, Санька, ще більш-менш нормально. А далі такі маленькі. Ну, посадимо, ну, звичайно, з них діло буде, але чого всі різні. Та з городу, бо я попросила, щоб Женя половив їх, бо це його завдання, бо я сюди... Та ну як, коли Женя не хоче, то я тут рачкую, все виходить. Але це так, його робота. Ловимо курчаток. Їм вже місяць. Ось такі вони. Курчатка. Ще ми отак носимося, хоча треба починати робити загородку. Ну, а тут вже квітує троянда. Ось така. Вона така. Запах не такий, наче в чайної. Ну, може це з того ряду, не знаю. Ну, вона така ароматна і гарненька. На цій гарній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.